Вітаю, шановне Прикарпаття, у нашому вже традиційному телевізійному проєкті «Новий погляд». Країна, що крокує в Європу, повинна мати розвинуті засоби масової інформації, які б достовірно нашим громадянам давали можливість отримувати неупереджену інформацію про події як у межах країни, так і у світі, а отже висококваліфіковані журналістські кадри. На даний час такі кадри готують у багатьох навчальних закладах України. А от на Прикарпатті, де останніми роками стрімко розвиваються засоби масової інформації, цю прогалину було упущено. Але тим не менше, Івано-Франківський національний університет імені Василя Стефаника це питання вирішує. І про це ми сьогодні поговоримо з заступником директора Інституту філології Марчук Ганною Іванівною. Вітаю вас, пані Ганно. Вітаю вас. Завідувач кафедри журналістики Інституту філології Прикарпатського національного університету імені Стефаника. Пані Ганно, у мене є до вас декілька запитань, на які б я особисто, а також телеглядачі, які сьогодні дивляться нас в ефірі, хотіли отримати інформацію. Коли виникла ідея готувати журналістські кадри у Прикарпатському університеті? І як довго йшли ви до цієї реалізації цього проєкту? Бо, очевидно, в сучасний час не так легко було це зорганізувати і, відверто кажучи, напевно, багато зусиль ви до цього приклали. Звичайно, ми довго готувалися до цього. Виникла потреба досить давно, адже наш університет і наше Прикарпаття було до недавнього часу одним з небагатьох, де ще не було в державному закладі відкритого спеціальності журналістика. Ми готувалися досить довго. Досить довго проходили документи щодо ліцензування спеціальності, але врешті Міністерство освіти нам дозволило проводити ліцензований обсяг в обсязі 60 чоловік. І цього року ми от вперше заявили про це, заявили про відкриття спеціальності журналістика, і ми зараз маємо такий хороший наплив абітурієнтів, нами зацікавилися. Ми маємо десь біля 250 заяв абітурієнтів з обсягом 60 місць. Тобто станом на сьогоднішній день є факультет на 60 місць, але заяв є практично 250. Тобто бажання стати журналістами є у багатьох молодих людей. Так, ми досить довго готувалися. Ми готували і матеріально-технічну базу, ми готували підручники, методичні рекомендації, навчальні плани. Фактично, коли експертна комісія почала в нас працювати, а це вже було квітня цього року, то ми були на 100% готові. Тобто програми були складені на всі 4 роки навчання освітньо-кваліфікаційного рівня, бакалавр. Забезпеченість підручниками у нас становить 95%. Ми сформували електронну базу підручників, що дуже важливо в наш час, адже ви знаєте, із книговиданням, із станом сучасного книговидання підручники паперові видаються досить різко, а електронний підручник дозволяє на 100% забезпечити студентів навчальною літературою. Наші викладачі також розробили навчальні плани, навчальні програми, методичні рекомендації. Ми виставляємо свої напрацювання на сайті нашого університету, зокрема і на сайті кафедри журналістики. Тобто ми готові до прийняття наших студентів. Скажіть, будь ласка, хто переважає з абітурієнтів? Наші прикарпатські студенти, майбутні студенти, учні, які закінчили школу, чи, можливо, є іногородні з інших областей? Ви знаєте, досить цікавий контингент абітурієнтів, тому що з всієї області в нас є дітки, які хочуть навчатися, які хочуть стати журналістами. І водночас в нас є з Тернопільської області, з Закарпаття в нас теж кілька абітурієнтів є. Ну, ми там таку профорієнтаційну роботу проводили, засоби масової інформації подавали, подавали наші поради вступати до нас, і ми студентів маємо. Цікавий випадок, двоє студентів приїхали до нас з Києва навчатися. Так само в Львові живе сім'я, яка хоче, щоб дитинка навчалася в Прикарпатському університеті, бо мама колись навчалася у нас в Інституті філології, пам'ятає свої студентські роки і привела свою абітурієнтку до нас. Тобто це вже така династія вчитися у Прикарпатському університеті. Так, так, так. Ну, власне, ми якраз хочемо, прагнемо, нашою метою є таке, це є ось, власне, утвердження університету як провідного центру підготовки журналістів на Прикарпатті, а можливо і в Україні. Пані Іванівно, ви знаєте, відверто кажучи, це дуже добре, що на Прикарпатті створений факультет журналістики, тому що дійсно наша Івано-Франківська область в якійсь мірі не має кваліфікаційного такого великої кількості журналістів молодих, які вже сформовані в, ну, будемо говорити, в незалежній Україні. До речі, чим десь
так приблизно може відрізнятися ваш факультет журналістики від аналогічних факультетів, які вже працюють і мають великий досвід роботи, ну, до прикладу, Львівський чи Київський університет? В чому ви вбачаєте різницю цих факультетів? Ну, ми розуміємо, що є певні традиції, є досвід, закладений десятиліттями і століттями журналістських шкіл, але ми вважаємо, що ми цікаві для абітурієнтів, для журналістів тим, що ми вперше запроваджуємо нову спеціальність якраз після таких післямайданівських подій. Якраз той час, коли національна свідомість в нашій молоді проявляється особливо. Якраз такий час, коли за сучасної політичної ситуації вже не будемо говорити, ви, наприклад, в редакціях не будете говорити, як раніше. От як раніше приходить журналіст і йому відразу говорять, забудьте все, що вас навчали в університеті, слухайте сюди, ми вас навчимо заново. Тепер на це часу, власне, нема. Зараз журналісти або готові до сучасної ситуації, або вони до неї не готові. І тут найважливіше значення, мені здається, що матиме така стресостійкість, така готовність працювати і певні моральні якості сучасної молоді. А вони в нас вони зараз таки проявляються особливо на сучасному етапі розвитку держави. Я знаю, що ще був буквально, даруйте, що перебиваю, буквально ще декілька днів є можливість абітурієнтам подати свої документи. На що ви найбільшу увагу приділяєте? Що саме при вступі є важливим? Творчий доробок, ті екзамени, які вони здають, чи, можливо, бали, які вони мають після незалежного оцінювання? Ну, важливо для нас є вже сама дитина, саме абітурієнт, який до нас приходить. Ми вже зацікавлені в тому, що вони до нас приходили, і ми, власне, поважаємо за те, що вони до нас прийшли. В нас оцінюються результати ЗНО. Це українська мова і література, фаховий іспит 140 балів, іноземна мова 124 і творчий конкурс. Цього року творчий конкурс ми поставили 124 бали непровідним у зв'язку з тим, що вперше оголошено недавно набір, і, можливо, ще дехто не встиг підготуватися. Творчий конкурс у нас складається із двох таких етапів. Це оцінювання творчого доробку, який уже напрацювання є до цього часу, що вони нам принесли. І самого із журналістського твору, письмовий твір. Доробок абітурієнт приносить, який уже зробив до цього часу, але це не є обов'язковою умовою. Якщо доробок є, то ми його оцінюємо. Якщо нема, то ми навчимо. Власне, для того і приходять до нас. Ну і написання журналістського твору, де абітурієнти мають нагоду проявити себе як майбутні журналісти. І ось якраз тепер проходять творчі конкурси, і ми вже другий день проходять творчі конкурси, а документи ми будемо приймати до 24 липня включно, і 25-26 липня буде останній день творчого конкурсу. Тобто, якщо на інші факультети в нас набори будуть продовжуватися ще до 1 серпня, то в нас вже закінчується. Ну, таке розпорядження міністерства. Сьогодні ми переконалися, що в молоді, в сучасних абітурієнтів є така свобода мислення, є критичність сприйняття. Навіть університет тепер вже от сьогодні отримує студентів, з якими легко працювати. Тому що вони активні, тому що вони бажають щось змінити в країні, з ними легко спілкуватися, їх легко переконувати. Мені особисто завжди щастило на хороших студентів, а цьогорічні абітурієнти такі активні, цілеспрямовані, грамотні, підготовлені. От ви сьогодні були в нас присутні на інтерв'ю, і ви переконалися, що вони, власне, є майбутнє нашої. Знаєте, я надзвичайно вдячний, що я сьогодні мав можливість поспілкуватися з цими молодими абітурієнтами, майбутніми журналістами. Очевидно, що ви правду говорите, що діти стали зовсім іншими. Тобто вони складають свої запитання таким чином, що маючи досвід роботи в засобах масової інформації, не завжди треба дуже добре подумати, щоб дати їм відповідь. Тобто видно, що це діти зовсім інші. Тобто це діти, які вже народилися в незалежній Україні. А дійсно, ці події, які мали місце на Майдані, вони відчуваються, що в них є більша свобода. До речі, скажіть мені, будь ласка, бо є багато різних дітей. Є діти, які тільки розпочали або так миттєво придумали, от я йду на факультет журналістики, а є діти, напевно, які десь прослідковується вже великий багаж знань, що, мабуть, або вони проходили практику десь таку під час навчання в школі, чи, можливо, це були якісь
школи журналістики, я не знаю, але дуже відчувається професійність тих молодих людей. І мені здається, навіть в тому творчому доробку, напевно, теж ви коли перевіряєте його, то ви розумієте, що це зовсім все по-іншому. Тобто є діти, які, напевно, вже можуть завтра сідати і писати якісь цікаві статті. Чи не так? Звичайно, в школах, я знаю, в багатьох школах є гуртки, є такі групи, де навчають вчителі за своїми такими зацікавленнями. Є в нас при інституті, при обласній організації Національної спілки журналістів, є школа журналістики, де, власне, десь 30-50 дітей тут навчається протягом року, і випускники цієї школи приходять до нас, стають нашими абітурієнтами. В районах є, при редакціях газет є. Є такі ось студії, де діти мають змогу знайомитися з початками творчого фаху. І це, звичайно, відчувається. Навіть проводячи творчі конкурси, ми бачимо, дитина вперше чи готувалася довго до цього. Тобто ми бачимо, що сьогодні абітурієнт – це величезний такий творчий потенціал, який ми в майбутньому будемо так скеровувати в таке потрібне русло. Скажіть мені, оскільки ви очолюєте факультет філології, який набір зараз на філологічний факультет? Тобто, наскільки багато людей є, дітей є на філологічному факультеті, скільки заяв, і ми ще повернемося до факультету журналістики, бо ще є багато цікавих запитань. А от щодо філології? Щодо філології, то я хочу сказати, що Інститут філології готує спеціалістів філології. Філолог-викладач, українська мова література, чеська мова література, польська мова література і російська мова література. П'ятий напрям підготовки – це якраз, власне, журналістика. Зараз абітурієнти до нас масово приносять заяви. Ми вже маємо десь біля 1200, мабуть, що сьогодні вже більше, за 1200 заяв. А який конкурс? Скільки людей? За різними спеціальностями різний ліцензований обсяг. Наприклад, на українську мову і літературу 85 осіб, плюс заочному відділенні десь у межах 60. Тобто заяви йдуть, абітурієнти до нас хочуть йти. Загалом ліцензований обсяг в Інституті філології десь в межах 350 осіб з денною, заочною формою навчання і за різними спеціальностями. Ну і прийом документів триває, ми приймаємо документи до кінця місяця, так що це ще не межа. Не можу не запитати, що з російською мовою і літературою? Чи багато абітурієнтів мають бажання вчити російську мову і літературу? Якщо можна, скажіть, будь ласка. Російську мову і літературу в нашому краї завжди не дуже багато абітурієнтів проявляло навчатися, тим не менше ліцензований обсяг ми все ж таки забезпечували. Ліцензований обсяг у нас 15 місць, то ми так в нас 15 в межах 15 і навчалося. Цього року десь в межах такої кількості теж заяв. Тобто немає багато людей, які мали бажання вивчати? Багато ніколи не було, але якась частинка є. У нас ж є російська школа і, власне, російською мовою вона ж теж спілкується відповідна кількість людей. Ганна Іванівна, у мене є запитання такого формату. Чи буде лише стаціонарна форма навчання, бо знаємо, на філології є і стаціонарна, і заочна. А от що стосується журналістики? Чи буде тільки стаціонарна, чи, можливо, з часом, а можливо, зараз є вже заочна форма навчання? Цього року в нас ми отримали ліцензію на денну форму навчання, 60 осіб, ще раз повторюся. Ну, в майбутньому ми будемо намагатися відкрити і заочні форми навчання, можливо, дистанційну форму навчання. Ми плануємо підготувати і до ліцензування магістерські програми. Наприклад, щоб в магістратуру до нас на журналістику приходили вже бакалаври із базовою гуманітарною освітою. Ось такі, власне, перспективи на майбутнє. Тобто розвиватися ми будемо, поширювати ліцензії ми будемо, незважаючи на клопітність. Перші починання будь-якої справи, вони завдають багато клопоту, але тим не менше, це дуже добре, що у нас є факультет журналістики, і знову ж таки, тому що брак фахових журналістів існує у всіх засобах масової інформації. Щоб врахувати те, що ми прагнемо до європейських стандартів журналістики, і ми прагнемо трошечки по-іншому будувати цю країну, то це дуже важливо, і можливо навіть дуже добре, що ви зараз починаєте робити цей факультет, тому що по-іншому журналістика будується станом на сьогоднішній день.
Безперечно, тому що потреба вже давно назріла. Адже нам і треба готувати наші журналістські національні кадри Прикарпаття. Нам треба якось узагальнювати отой потенціал, який уже був. Отак якось успадкувати, треба було узагальнювати такі, розвиток таких регіональних особливостей і вітчизняної публіцистики, і журналістики. І також нам треба повертати із забуття і історичну, і журналістську, видавничу справу. Тобто це все наразі на часі. Тобто факультет є повноцінний, будуть готуватися як газетярі, так і радійники, так і телевізійники. Тобто, але це вже так, як і у всіх факультетах, це третій рік навчання, напевно, вже буде більш такий тематичний, тобто прив'язаний до відповідної спеціалізації, на ту, яку хоче дитина йти. На старших курсах ми будемо ділити їх студентів на спеціалізації, і вони будуть вже навчатися і телевиробництву, радіовиробництву, і агенційну журналістику, газетно-журнальну теж. А чи не планували ви щось таке на шкалт, як створення, можливо, при факультеті журналістики, телеоператорського мистецтва, відділення, або ж режисерського відділення, тобто не планували таких? Чи це, знову ж таки, в майбутньому? Ну, у нас дуже багато планів на майбутнє, але я думаю, що з допомогою от вже існуючих наших в області телерадіокомпаній, ми надіємося і на співпрацю з вами, ми будемо розвивати свої плани. От, зокрема, ми плануємо обладнувати власні телерадіостудії. Ми вже, власне, подали проект у фонд сприяння розвитку ЗМІ посольства США. Надіємося, що вони нам допоможуть у створенні власної телерадіостудії, адже ви знаєте, що досить не просто клопітка справа, а ще й фінансово затратна. Так, ми надіємося на державні програми, на власні, на меценатів, на грандівські такі ось проекти, тому що нам це буде потрібно. А до того часу ми знову ж таки маємо домовленості із обласними телерадіокомпаніями і сподіваємося, що вони нам допоможуть. От, зокрема, у нас вже є договір із ТРК «Третя студія», де вони нам люб'язно погодилися співпрацювати з нашими студентами. Готується договір з ТБ «Галичина», ну і сподіваємося на співпрацю з ТРК РАІ. Ну, я думаю, що наша співпраця буде. Вона вже почалася сьогодні з тої лекції, яку мені вдалося, і дякуючи вам, бути і мати можливість поспілкуватися з молодими журналістами, з тими людьми, які дійсно мають бажання стати журналістами. Так. А для проведення занять із газетно-журнального виробництва будуть використовуватися приміщення університетського видавництва. У нас є власне видавництво, ну і інших видавництв нашого міста. Тобто, я так розумію, що всі засоби масової інформації будуть задіяні в співпраці з факультетом журналістики. Так, ми прагнемо до цього, ми стукаємо в кожні двері, нам відчиняють, нас радо вітають. І думаю, що спільними такими зусиллями практикуючих уже діючих журналістських компаній ми будемо, власне, творити наше спільне майбутнє. Добре, це дуже добре, тому що все-таки журналістика буде на Прикарпатті розвиватися, і це дуже важливо. Ганна Іванівна, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте перспективи розвитку взагалі засобів масової інформації на Прикарпатті і загалом в Україні у найближчих декілька років? Тобто, що повинно змінитися? Можливо, можуть бути якісь нововведення, можливо, щось буде таке цікаве, якого ми, телевізійники, не завжди усвідомлюємо в рутинній роботі своїх телеканалів і журналістських колективів? Журналістка, власне, університетська освіта, скажу зі свого боку, пропонує студентам знання, буде пропонувати вже на нашій кафедрі, які загалом будуть відповідати потребам ринку. Ми розуміємо, що редакція сьогодні потребує такого універсального журналіста, який вміє і писати, і фотографувати, і знімати, готувати аудіо, готувати відеоматеріали. Ось ми дописувати в інтернеті, в соціальних мережах. Так, оце особливо в інтернеті, соціальних мережах. Тобто ми будемо розвивати в наших студентів усі необхідні навички. Власне, от це і мало бути таким пріоритетним для розвитку журналіста – ставати універсальним журналістом. Як сьогодні наші абітурієнти писали в творах після розмови з вами, що журналіст – універсальний солдат. Чи, наприклад, фактор успіху мрії збувається. Тобто ми хочемо, щоб ми будемо готувати таких ось універсальних солдатів для нашої журналістики, бо це якраз на часі. До речі, це теж дуже важливо, оскільки
Ну так склалося, що телеканали не завжди мають можливість вчити журналістів. І, напевно, дуже велике завдання покладається на вас, щоб ці люди приходили вже готовими, сформованими журналістами і могли дійсно виконувати з перших днів своєї творчої чи професійної діяльності правильно всю роботу, оскільки дійсно навчатися треба тоді, коли є на це час, а коли працювати, вже треба працювати. Це так, дуже важливо. Ми будемо готувати спеціалістів, але ними в переважній більшості випускники стають уже після того, як набувають досвід такої практичної діяльності. Тобто університет лише вказує напрямок, отак не ведучи за руку студента. Тому проводити майстер-класи з основ журналістики, тому ми будемо запрошувати таких практикуючих, уже досвідчених журналістів, а сподіваємося, що співпраця із нашими студентами буде корисною і для телерадіокомпаній. Вони будуть отримувати таких молодих, енергійних і свіжими поглядами молодих, активних людей, яких іноді треба буде і якось трошки заспокоювати і підштовхувати до праці. І така співпраця кафедри журналістики із практикуючими журналістами мала би дати хороші результати. До речі, є дуже багато в університетах студентських таких студій, які є продакшн-студіями і виготовляють багато цікавого матеріалу. Тобто, ну ж, в молоді креативне мислення, тобто вони зовсім по-іншому сприймають світ і, відверто кажучи, оце оточення, їхнє творче оточення, креативне таке, воно дає великі результати. Багато телеканалів користуються такими доробками уже в процесі навчання дітей. І, відверто кажучи, ми раді будемо співпраці з вами і готові надавати ефірний час для того, щоб студенти могли себе реалізовувати в будь-якому жанрі телевізійному. Тому що є така можливість і, відверто кажучи... Так, спасибі, це нам дуже потрібно. Ми, власне, будемо над цим працювати. Ми теж плануємо створити власну телерадіостудію, ми плануємо, власне, радіо створити. До речі, уже серед абітурієнтів я прослідковую такі задатки, в кого до радіопередач, чи в кого більше аналітичне мислення до написання, а в кого вже і до створення фільмів. Ось одна абітурієнтка принесла творчий доробок і якось забула ще сказати, що у неї є документальний фільм. І вона так сказала: ой, а я ще тут фільм один створила, не хочете подивитися? Ну, звичайно, хочемо подивитися. От такі от у нас випадки. Тобто росте достойна заміна так. Нам, старшим так. журналістам, і це відверто кажучи, тішить. Ганна Іванівна, і на завершення нашої розмови, якщо у вас є якісь побажання до Прикарпаття, до молодих абітурієнтів, до тих людей, які ще не визначилися, а мають можливість буквально ще декілька днів, оскільки наша програма вийде сьогодні в ефір, ви можете до них звернутися і, можливо, щось побажати, а, можливо, дати якісь цікаві настанови. Прошу. Ну, я хочу на кінець зазначити, що наш університет, Прикарпатський університет імені Василя Стефаника, Вищий державний навчальний заклад, є одним із престижних і одним із авторитетних навчальних закладів України. У нас поєднується кращі національно-історичні, кращі культурні традиції нашого народу із європейським стилем навчання на засадах Болонського процесу. Ми дуже поважаємо, шануємо абітурієнта, студента. Наш ректор Ігор Євгенович Сапенда, професор, завжди говорить, що студент для нас на першому місці. Ми, власне, на це орієнтуємося. Студент на першому місці. Він зараз активний, він зараз ціленаправлений, він зараз знає, чого хоче в житті, а ми тільки допомагаємо, скеровуємо, навчаємо. Дякую. Сьогодні моєю співрозмовницею у програмі «Новий погляд», оскільки це дійсно новий погляд і нове віяння, оскільки створюється в Івано-Франківську на базі Прикарпатського національного університету факультет журналістики. Тож сьогодні моєю співрозмовницею була заступник директора Інституту філології Марчук Ганна Іванівна, завідувач кафедри журналістики Інституту філології Прикарпатського педагогічного національного університету імені Василя Стефаника. Ганна Іванівна, велике вам спасибі за те, що ви завітали до нас у студію. Я бажаю тільки успіху вашій кафедрі і інституту, і побільше талановитих, розумних, таких поміркованих журналістів, які поповнять армію журналістського колективу нашої держави. Хай вам щастить. А ми вдячні, що ви завітали сьогодні до нас, що наші абітурієнти мали можливість поспілкуватися з вами. Уже з їхніх робіт ми так кілька перечитали, переглянули, то вони дуже багато інформації почерпнули про ваш телеканал, про вашу
вашу особистість, вони захоплюються вами. Ось одна абітурієнтка написала, що вона тепер має приклад для наслідування. Дякую. І дуже цікавий вийшов, у вас є гарна передача «Фактор успіху». А ось сьогодні вийшла така «Фактор успіху» навпаки, коли абітурієнти брали інтерв'ю у вас. Ну так, я сьогодні, відверто кажучи, був в такому цікавій, так би мовити, позиції, оскільки зазвичай я задаю питання, а тут прийшлося відповідати на всі запитання молодих журналістів, але тим не менше вони надзвичайно виважені і розумні, ці запитання. Це треба віддати належне. Вони так і відображаються в заголовок. Перше інтерв'ю досвідченого журналіста. Сьогодні такий журналістський твір. А тобі не пора в журналісти? І так, як ви говорили, що на екрані має право бути кожен. Так, ну, до речі, вони складали таке запитання. Тобто, якщо зовнішність не дуже такою є яркою, чи може бути людина на екрані? А чому ні? Немає взагалі некрасивих людей. Критерій, всі люди є красивими, і вони мають шанс і мають можливість бути на телеекранах, і це дуже важливо. Можливо, десь у когось якісь комплекси є. Я хочу запевнити всіх молодих людей, які мають бажання десь вступати в телевізійну справу, не бійтеся нічого. Я думаю, що всі достойні того, щоб бути журналістами. Ну, очевидно, для цього треба прикладати надзвичайно багато зусиль. І я думаю, Прикарпатський університет імені Василя Стефаника вам в цьому допоможе, а особливо факультет журналістики. Безперечно. Спасибі вам. Спасибі і всього найкращого. Хай Спасибі вам щастить. Вам. До побачення. До побачення.